Магнолія дендропарку Лаудона – це одне із найстарших дерев у Ужгороді, каже біолог Інна Бесегевич. Її посадили близько 100 років тому, за часів Австро-Угорщини. Кажемо, вона була колись зламана, відновилася і знову радує нас цвітінням рано весною. Магнолії розцвіли цими вихідними і в ботанічному саду у Жну. Буквально за вихідні магнолія Кобус, японська жителька, біло-рясно уквічала себе, так? Магнолія Лебнера, вже починають висвічуватись квіти на магнолії Суланджі, також кущі цікаві. Це форзиція, це наш звичайний такий золотий дощ, його ще називають так, але вже є рододендрони інтенсивно починають квітувати і радувати своїми різнокольоровими барвами. На весняну красу природи прийшли подивитися Людмила із своєю донькою. Ботанічний сад, він насправді найбільш красивий весною. Можна дуже багато побачити рідкісних рослин, які першими пробуджуються і перші зацвітають. Можна їх порозглядати і насолодитись просто цією красою. Біла магнолія, яка вже встигла розпуститись, хоча в місті є декілька точок, де можна вже їх побачити, але тут вона дуже гарна. Найбільшу кількість туристів в Ужгороді очікують у період цвітіння сакур. Цього року, як і в попередні, влаштують і тематичний фестиваль «Сакура-фест». Біолог Інна Бесегевич розповідає, у місті близько 100 різновидів японських дерев. Вперше сакури з'явилися в Ужгороді і та й в цілому краї в чехословацький період, коли це був, так скажімо, експеримент чеських ботаніків. Цвітіння, як правило, спостерігається в 20-х числах, починається в 20-х числах квітня, плюс-мінус, в залежності від погодних умов конкретного року. Цього року сакури в Ужгороді розцвітуть після 15 квітня. Квіти на деревах триматимуться 10-14 днів.